Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії ми говоритимемо про мистецтво, зокрема картини. І я з приємністю вітаю нашу гостю, художницю Галину Винник. Вітаю вас, пані Галино. Дякую, Світлана. Сьогодні впродовж тривалого часу ми будемо говорити про ваші роботи. Але перше питання, звичайно, воно вже є традиційним. З чого почалося ваше захоплення малярством? Як ви прийшли до того, що взялися за пензлик? Адже не в одній розмові ви згадували, що почали писати картини в досить пізньому віці. Так, свої роботи я почала писати в досить пізньому віці. І якби не мій внук Олександр, який почав малювати, і я подивилася, як він малює, пише, і спробувала, взяла пензлик, спробувала писати. Але до цього я познайомилася з однією людиною в інтернеті, з якою я спілкувалася довший час, він сам художник. І одного разу я написала, намалювала, так говорять, на папері олівцем хлопця дівчину, які дивляться на зорі. І послала йому, він подивився і сказав, перше його запитання було, ви колись ходили в художню школу, малювали? Та ні, сказала я просто малюю. Він сказав, ви знаєте, ви спробуйте, може це у вас буде колись призванням вашим. Я засміялася і забула. Але коли мій внук, я ще раз наголошую, почав вчитись малювати, я спробувала і дійсно в мене це вийшло. Дозвольте поцікавитися, хто цей художник, який вас спрямував у правильне русло, тому що, як бачимо, тепер ви маєте успіх. Це є також художник-початківець. Він сам живе у Франції. По національності він вірмянин. Звати його Карен. Більше я не можу нічого сказати про нього. Ви згадали, що сіли за стіл робочий чи стали за мольберт спільно зі своїм внуком Олександром. Так. А як ви з ним спілкуєтеся про художнє мистецтво? Чи виникають у вас суперечки щодо ваших картин, щодо його робіт? Знаєте, я з своїм внуком спілкуюсь дуже гармонійно. У нас не виникає ніяких суперечностей, тому що ми один одного розуміємо з півслова. Можна сказати, що ми з ним розмовляємо мовою фарб, тому що деколи він приходить зі школи, дивиться на мене і говорить, ой, Галя, сьогодні в тебе фіолетовий настрій. І ми стараємося один одному завжди давати поради. Він завжди мені говорить, Галя, малюй більше звірів. А я йому, Саша, а ти малюй чистіше, бери такі чисті кольори, не роби бруду на полотні. І він завжди говорить, Галя, я би хотів малювати так, як ти вже. А я йому говорю, ти знаєш, Саша, я би хотіла малювати так, як ти. Та чому? А я йому відповідаю, ти знаєш колись такий художник, як Пікассо? Знаєш такого художника? Знаю. Ну от він сказав, я можу малювати як Рафаель, але щоб малювати так, як діти, мені потрібно малювати, вчитися все життя. Тому що діти малюють саме чесно, саме правдиво. Є ще в мене юний, мій онук, який заходить до мене в майстерню малювати, Ромчик, він рідко малює, але тому що він дуже самостійний. Він самостійно малює, але коли приходить до мене в майстерню малювати, він малює, і в кінці, я йому розказую, як малювати, і в кінці він завжди мусить поставити на полотні якийсь свій штрих. І одного разу ми малювали з ним дракона, і він там як закрутив реверанс на полотні, кажу, Ромчик, що це таке? Він мені відповідає, Галя, це запах м'яса, це дракон, а це запах м'яса. Так що я стараюся своїми юними художниками знаходити спільну мову. Деколи приходять друзі до моїх дітей, своїми дітьми, і вони просять, піти з ними малювати. Я з задоволенням це роблю, тому що діти – це самі найкращі майстри в художньому слові. Це моя думка. Ваші внуки доторкнулися до мистецтва, будучи дітьми. Так. А чи було мистецтво у той час, коли ви були дитиною чи юною дівчиною? О, ні, я була вітер, дівчина. Я завжди ганяла з хлопцями на велосипедах, грала з ними в війнушку, бігала, лазила по деревах. І якби мені хтось сказав у дитинстві, що Галя, ти будеш колись малювати, я б так подивилася.
усміхнулася і побігла грати в віношку. Але все ж таки я пригадую свої дитячі роки. Ми мали анкети, співаники, ми там малювали дуже багато. У вас такого не було? У мене співанник є. Я малювала, я його знайшла. 17 років, ось у мене є такий співанник. Я малювала, прошу подивитися, глядачі. Малювала також у 22 роки, коли я вже одружилася для свого чоловіка. Прошу. Отакий малюночок. Але уваги на це взагалі ніякої не звертала. Головною темою ваших робіт є квіти. У цьому ми вже переконалися, так, побувавши на двох виставках. На одній в Івано-Франківську бастіоні, на другій в нашому музеї історії Надвірнянщини. Побачили красу ваших робіт. Чому ви зупинилися на цих рослинах? Колись я займалася флористикою і займаюся далі флористикою. Це мені знайоме, близьке. І квіти для мене – це як поезія для душі. Я їх люблю, тому що кожна квіточка несе у собі радість. Вона настільки неперевершена, створена Господом Богом, що її неможливо не малювати і не тішитись її красою. А які квіти є вашими улюбленими? Квіти з мокрими ніжками. Угадайте, які це? Це, напевно, ті, які в воді ростуть. Так. Це лотоси. Лотоси. Я їх обожнюю, тому що ці квіти – символ вічності, символ часу, символ боротьби. Вони ростуть з мулу, пробиваються крізь таку товщу води до неба, до сонечка. Вони не лягають, як наше латаття, на воду. Квіточки ростуть на воді і листочки ростуть на воді. Вони, як метелики над водою, листочки і квіточки. Такі я їх називаю по своєму борці. Це мої квіточки любимі. А скільки у вас вже є таких робіт? Ви підраховували? Напевно, 8. 8 великих, але ці полотна дуже великі. Вони десь метр висотою на 80 сантиметрів. Це шириною. Там, де зображені лотоси? Так, там, де тільки зображені. А загалом, яка кількість робіт у вашому арсеналі? З квітами? Так. Ой, я не підраховувала, чесно не можу сказати. Більша частина, напевно, 60% моїх робіт – це складають квіти. Чи є серед ваших полотен на духовну тему? Є. Одна робота у мене. Я малювала 2 роки тому назад Ісуса Христа. Полотно 80 сантиметрів на 70 сантиметрів. І ця робота, можу сказати, була для мене не настільки важкою, як відповідальною, тому що ікона – це є духовний оберіг людини. І вважається, що ікона – це є Біблія для неписьменних. Тому говорять, що ікону пишуть, а картину малюють. І в майбутньому я буду малювати Марію Магдалену, Матір Божу, але мені треба буде взяти благословення від священника, тому що коли я написала свою першу роботу Ісуса Христа, мене спитала, а ти благословення брала, Галь? Я кажу, та ні, я не знала. Так що я планую ще намалювати одну роботу на цю духовну тему. А як у вас складаються відносини з портретами? Це складна тема для мене. Тому що серед художників вважається малювати портрет – це найвища майстерність для художника. Я тільки вчуся, навчаюся, ще раз навчаюся. Треба знати пропорції тіла, треба знати анатомію тіла людини. Я не дуже досконало це знаю. Хоча я намалювала 2 портрети дочки. Намалювала свій портрет одним олійцем, один олійними фарбами. І зараз працюю над портретом своєї знайомої, але я зразу попередила. Оля, це так образно говорю, якщо тебе не будуть впізнавати на цій картині, я прийду, напишу, це Оля, так оклик. А взагалі, яку вашу роботу вважаєте найскладнішою і над якою найдовше працювали? Буває так, що
маленьку роботу 20 сантиметрів на 30 я можу малювати 2 неділі. А буває так, що велику роботу 90 сантиметрів на там, 1,90 м я можу намалювати за 2 дні. Тобто розмір не є показник складності, а час не є показник художньої цінності, як то говорять. І сама складна робота для мене – це є робота з портрету. Як вважаєте, оцей ваш талант, який прокинувся не так давно, він від людей, від Бога чи від вашої особистої праці? Саме найперше, я думаю, що це є від моїх батьків. Дякую їм за це, дякую їм за цей мій талант, який в мені є всередині. Ну і, звичайно, від Бога. І третє – це є наполегливість. Праця, праця і ще раз праця. Якщо ти не будеш писати кожен день, тримати пензлик, не будеш вчитися, нічого в тебе не вийде, нічого. Треба працювати. І ви це вважаєте за порукою вашого успіху? Так, праця. Але крім праці, ви ще й навчаєтесь. І неодноразово також згадували, що берете посібники, підручники. У кого ви вчитеся? Сама основна моя така книга, яка настольна, настільна, можна сказати, є основи академічного малюнку. Микола Лі, письменник. Я там навчаюся, як розміщувати об'єкти. Звичайно, дуже багато малюнків анатомії тіла, щоб малювати людину, дуже складно. Як розміщувати об'єкти на полотні. Також такий посібник у мене є гармонія кольорів, як поєднувати кольори на полотні, щоб вони яскраві були, щоб вони горіли, щоб була гармонія цих кольорів. І ще один посібник, яким я користуюся, такий простий, банальний посібник – курс олійного малярства. Там є все для художника. Як користуватися фарбами, які пензлики потрібні, як навіть уникнути якихось помилок художнику. Але найбільше для мене цінне те, що я, коли буваю в Києві, я беру уроки у художниці Олени Фудзіти. Є така художниця київська, коли я там буваю, я завжди беру в неї уроки. Нічого не може зрівнятися, ніяка книжка, ніяка теорія з практикою, коли тобі наявний художник, який має художню освіту, показує, розказує, як і де малювати. Який стиль ви собі обрали в художньому мистецтві? Імпресіонізм. Імпресіонізм – це моє. Свобідний такий, вільний стиль. Над чим працюєте зараз? Зараз у мене 3 роботи, над якими я працюю. Можу навіть 4 сказати. Одна робота називається «Край – мій рідний край». Це наше Прикарпаття, гори. Це велика робота. І 2 малесеньких роботи – «Колібрі» і, по-моєму, «Синичка». Я почала «Синичку» малювати. Чому я починаю завжди пару робіт малювати? Коли ти малюєш одну роботу довго, дивишся, око замилюється. І ти вже втрачаєш майстерність, правильність накладення тих мазків, і ти береш другу роботу, зовсім свіжу, зовсім по-новому починаєш малювати. І ще я освоюю зараз таку нову тему, цікаву, таємничу, навіть для мене, це підводний світ. І що, збираєтеся занурюватися з аквалангом? Напевно, прийдеться. Тому що, коли я почала цю тему писати, то приношу роботу вниз до своїх дітей, бо моя майстерня наверху знаходиться. То мої внуки прибігають всі і починають дивитися. А тут є рибки, а тут є морські коники. А де, як вони говорять, крабіки? А де медузи? І приходиться освоювати цей світ з аквалангом, приходиться малювати. Багато людей захоплюються вашими картинами, квіти вони зачаровують, вони комусь навіть дарують здоров'я. А так, якими роботами захоплюєтеся ви? Хто є вашим улюбленим автором? Самим моїм улюбленим автором є вірменський художник Міна Саветлісян. Він є художник-графік і закоханий в
французький модернізм. У нього, чим він мене зачепив, що у нього такий насичений колористичний мазок, яскраві, чисті кольори, дуже яскраві. І я від нього це почерпнула і малюю, напевно, так, як він. Мені так здається. Ще я люблю Клода Моне, одного з засновників імпресіонізму. Він малював такими кольорами майже як ніхто, тому що всі художники змішують на палітрі свої фарби. Він ніколи не змішував. Він брав колір, клав на полотно і хотів, щоб ці кольори спектрально, коли людина дивиться на його роботу, щоб вони спектрально змішувалися в його уяві. І так воно і є. Його роботи всі віють свіжістю. І коли ти дивишся на роботу Моне, вона відчувається така вібрація в повітрі, коли дивишся. І чому я люблю його роботи? Тому що він також писав квіти з мокрими ніжками. Він писав кувшинки лататі. Розкажіть про вашу творчу лабораторію, де народжуються ваші шедеври. Якою вона є і якою б ви хотіли бачити вашу творчу майстерню? Цікаве питання, Світлана, цікаве. Якою б я хотіла її бачити? Перше, це саме таке для художника. Я б хотіла ніколи в ній не прибирати. Щоб таке творче натхнення, яке існує в ній, щоб існувало завжди. Щоб грала музика, яку я люблю, тому що це невід'ємна частина, коли я пишу свої картини. У мене завжди звучить. Я дуже люблю джаз, блюз, я люблю Шопена. Завжди заїжджена у мене це вже музика. Ноктюр номер 21 дуже мене надихає. І щоб оці всі принти, які лишаються від моїх пальців, від фарбів, завжди залишалися там, де вони є. Але так, як я перфекціоніст по натурі, і я після закінчення роботи стараюся прибрати все, воно так не може бути. І ще хочу сказати, що моя майстерня художня дуже вдала, тому що у мене три величезних вікна, двоє з яких виходять на нашу гору Городище і річку Бистрицю. І я завжди, коли пишу свої картини, я пишу і таку маленьку перерву роблю, беру каву, сідаю і дивлюся на природу, яка мене надихає. Ну і на завершення розкажіть про свої плани. Ви збираєтеся втілити в життя на полотні пейзажі, найкращі місця нашої надвірної. Що це будуть за об'єкти? Що ви будете увічнювати в картинах? Ці такі плани мої народилися цього року. Я буду старатися написати обов'язково Пнівський замок, як символ нашої надвірної. Обов'язково нашу гору. З пташиного польоту річку нашу Бистрицю. Звичайно, собор. І центр надвірної. Але ідеї всі, які я хочу намалювати, завжди, що би я не починала малювати, у мене воно приходить. Не отак я можу сидіти, от я завтра планую малювати собор. А-а. Я сьогодні планую, а завтра стаю до мольберта, малюю зовсім друге. Я малюю там Пнівський замок, я можу малювати пташку. От я така спонтанна по натурі людина. Те, що я запланувала намалювати нашу рідну надвірну, я обов'язково намалюю. Дякую вам за участь у передачі. Бажаю успіху і натхнення. І вже гадаю, що всі наші надвірнянці і прикарпатці чекають з нетерпіння ваших нових робіт і шедеврів. Дякую, дуже-дуже дякую. І запрошую наших надвірнянців на мою виставку, яка зараз проходить в нашому чарівному місті надвірне, в музеї історії Надвірнянщини. Прошу заходити. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу. Пригадую, що сьогодні у нашій студії про мистецтво говорила художниця Галина Винник. Бажаю всім натхнення, успіхів і всього найкращого.